тема, которую бы мы хотели информационно подхватить, эту эстафету утреннего эфира, касается очередного существенного повышения стоимости коммунальных услуг. Цены на них могут вырасти в 6, а то и в 7 раз. Таким было одно из требований Международного валютного фонда, который выделял Украине огромный кредит и не хотел того, чтобы эти деньги были правительством, то, что называется, проедены. Было бы логичным синхронно повысить людям зарплаты и пенсии, но их обещают поднять только к концу 2015 года и только лишь на 13%. Экономическая логика, к сожалению, она не эмоциональная, но как выживать в такой ситуации, мы будем обсуждать в этой студии сразу после того, как мы представим вам в таком небольшом информационном сюжете, что же нас ждет в ближайшие месяцы. Итак, внимание на экраны. Комунальні послуги найближчим часом подорожчують у 6 разів. Такою була одна з вимог Міжнародного валютного фонду для виділення Україні величезного кредиту. Разом з тим, уряд планує змінити систему надання субсидій. Крім того, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, ми поступово протягом 2 років повинні дійти до реальної ціни природного газу, а це означатиме подорожчання блакитного палива для населення у 3-5 разів. Неприємною для нас усіх звісткою є те, що при багаторазовому подорожчанні комунальних послуг пенсії та зарплати планують підняти не раніше, аніж наприкінці року. Про це заявив міністр соціальної політики України Павло Розенко. Розмір мінімальної зарплати та пенсії виросте з 1 грудня 2015 року в середньому на 13%. У 2015 році основні комунальні платежі можуть підвищитися за такою схемою. На майже 70 копійок за утримання будинків та прибудинкової території за кожен квадратний метр площі житла. На майже 10 гривень 30 копійок за холодне водопостачання та водовідведення на людину у місяць. На 11 гривень 74 копійки за гаряче водопостачання на людину у місяць. На 9 гривень 54 копійки за газ на людину у місяць. На майже 5 гривень за опалення за 1 квадратний метр площі житла. На майже 7 копійок електроенергія до 150 кВт на місяць. І майже на 11 копійок за електроенергію від 150 до 800 кВт на місяць. Цены и тарифы – это всегда та ситуация, где по разные стороны баррикад разведены государство и те граждане, на плечи которых ложится ноша по как раз-таки уплате этих тарифов. Мы рады приветствовать в нашей студии сегодня первого заместителя министра социальной политики Украины Василия Шевченко. Василий, доброе утро. Спасибо, что приняли наше приглашение. Но вы знаете, вот у нас есть как раз на связи по телефону человек, ну как бы с другой стороны баррикад. Это эксперт по вопросам ЖКХ Татьяна Бойко. Мы хотели бы вот задать ей несколько вопросов для того, чтобы потом иметь возможность с вами в том числе дать ответы, возможно, эти вопросы. Татьяна, доброе утро, вы с нами? Татьяна? Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Татьяна, я погано вас чую. Ну, давайте попробуем. Возможно, все-таки удастся задать вопрос. Всю Украину вот встревожила новость о повышении платы за коммунальные услуги. По вашему мнению, насколько разумно это подорожание вот на данный момент, на данных условиях? В данных условиях. Перше, це ще на початку минулого року Україна взяла зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом ліквідувати дірку в бюджеті, яка в нас існувала, існує і нарощується. І ця дірка повинна ліквідовуватися, зокрема, і за рахунок того, що будуть зростати тарифи на комунальні послуги для населення. І відповідно до цього договору, ми минулого року підвищили тарифи на 40%, цього року ми повинні їх підвищити теж на 40%. Йдеться насамперед про тепло, опалення і гарячу воду. І наступних 2 роки по 20%. Це був такий план, який ми зобов'язалися виконувати ще минулого року. Вот по вашему мнению, можно ли говорить о том, что вот повышение тарифов на коммунальные услуги обязано тянуть за собой улучшение качества предоставления этих услуг? Я думаю, что наразі, принаймні, в якійсь короткотерміновій перспективі, це точно не йдеться. То есть вилучення, які у нас відбулося, воно було пов'язано з тим, що тарифи не покривали вартість послуг, для які вироблялися. Теперішнє підвищення, воно пов'язане з поступовим, дуже маленьким приведенням ціни навіть на український, я не говорю про на дешевий імпортний газ,
досі, ніж і собівартості. Спасибо, Тетяна. Ми говоримо тільки про ліквідацію дірки в бюджеті. Ми не говоримо про підвищення якості, на жаль. Спасибо, Тетяна. Тетяна Бойко, эксперт по вопросам ЖКХ, вот как раз-таки была. Вы знаете, вот, а что ж получается? Получается, что общественное мнение, как бы вот экспертное мнение с пониманием относится к росту тарифов ЖКХ, и мы-то думали, что у вас тут на самом деле целый конфликт будет, целая словесная пикировка, битва логики и аргументов. Давайте вот разберемся. Говорят о том, что нас ждет чуть ли не шестикратное повышение тарифов, о том, что люди не потянут и так далее. Чего ждать? Ну, дивіться, ми на самому ділі говоримо про що? Про якість послуг і їх вартість. У нас на сьогодні передбачається реформа постачання, ну, реформа енергетичного сектору. Що це таке? От ціни, які ми мали на ЖКХ, на енергоносії, це ціни, які встановлювалися монопольно. Зараз ситуація має кардинально змінюватись. Що має відбуватись? Відділення транзитерів від постачальників, Зростання конкуренції – це збільшення постачальників тих же енергоносіїв чи інших послуг, які ж народжуються тільки в конкуренції. Тепер, що стосується, мається на увазі соціального захисту. Я представляю Міністерство соціальної політики. Я хотів би сказати, що сьогодні Міністерство соціальної політики приділяє увагу якраз соціально незахищеним верствам населення. І сьогодні ми відпрацювали, от на цьому тижні буде прийняте нове положення про субсидії, яке передбачає. Тобто людина чи сім'я, яка має вижити в складних умовах, як держава їй буде допомагати. Значить, наш підхід дуже простий. Ми максимально спрощуємо цю процедуру. Тобто процедура буде... Процедура отримання субсидій, ви маєте в виду, так? Процедура отримання субсидій на сім'ю, так? Угу. Тобто це буде дуже проста процедура. Це буде два документи, кожен з яких складається з однієї сторінки. А що одна, це документи? Одна – це заява, а друга – це дохід сім'ї. А що вважається малозабезпеченою сім'єю? Сумарний доход яким має бути? Ні, це розраховується. Там є формула постанови уряду, встановлено соціальні нормативи. І виходячи з цих соціальних нормативів, це ми можемо говорити про прожитковий мінімум, але там береться середній прожитковий мінімум. Ну, це формула, я не хочу обтяжувати людей. Дивіться, для розуміння я скажу, якщо людина отримує дохід на людину десь в межах 1176 гривень, то вона буде сплачувати 7,5% від цієї суми тільки за житлово-комунальні послуги. Тобто не більше 7%, не більше 80 гривень. Ні, дозвольте, я просто, нам потрібно чітко... Дальше договоритесь, я слушаю. Да. Объясните мне. Вот смотрите, у нас растут тарифы. Так. У нас люди получают не очень много. Тарифы бьют по семьям. Кому вы будете давать субсидии? Дайте мне цифру. Это те, кто получает меньше 2000, больше 2000, там 1500 и так далее. С какого предела человек может претендовать на получение субсидии от государства? Людина может претендовать у тому випадку, якщо її витрати на оплату комунальних послуг перевищують соціально встановлені нормативи. Тобто вони різні для всіх категорій. Ну, да. Для порівняння сказав, якщо це, наприклад, люди, які отримують малий дохід на сім'ю в межах 1176, да, то це 7,5%. Тобто вони не більше 7,5% будуть платити за услуги ЖКХ. Якщо це подвійний, якщо це 1176 на 2, це буде там 2,352, це буде 15%. Тобто вони сумарно платять не більше 15% від свого доходу. Якщо... А якщо людина безробітний офіційно? Якщо людина безробітна, то він також, ну, тобто це ми розраховуємо на сім'ю, так? Угу. Тобто він отримує субсидію по, ну, вірніше, стоїть у центрі зайнятості, чи має інший дохід, чи розраховується, інші ж члени сім'ї отримують дохід, розраховується дохід на одного члена сім'ї. У мене короткий буквально вопрос, ви простите, що ми так от інтенсивно, але время, оно, конечно, поджимает. Буквально кратенький вопрос. Вот раньше говорят, что процент неплатежей за коммунальные услуги был там 20-30%. А нет ли риска, что из-за роста тарифов там этот процент неплатежей вырастет там до 60%?
60-70. От буквально за 30 секунд. Є ли можливість прокоментувати у нас? Ну, все, що стосується людей, які будуть найбільш незахищені, на сьогодні урядом планується виділити 12 мільярдів 473 мільйона для компенсації. Для людей соціально незахищених це буде достатня компенсація для того, щоб вони не відчували, ну, не відчували некомфорту. Мало того, умови обслуговування також ми покращимо, наскільки це можливо в наших умовах. Если позволите, тогда вот я попробую подвести итог из того, что вы сказали. Первый. Ну, во-первых, повышение коммунальных тарифов, оно неизбежно, потому что это требование Международного валютного фонда, который под это повышение в том числе дает, под условие повышения дает кредит Украине, который столь нужен украинской экономике. Но если человек получает там зарплату там, минимальную, там 1176 гривен, то на коммунальные услуги у него будет уходить не более 7,5% его дохода. Это там получается то же самое с пенсионерами. Суммарный доход, в общем, если там несколько членов семьи зарабатывают минимальный доход, то от зарплаты каждого по 7,5% не больше будет уходить на оплату коммунальных услуг. И суммарно на субсидии в этом году выделяется 12 миллиардов, вы сказали. 473 миллиона. То есть, условно говоря, мы сталкиваемся с жесткой новой реальностью, но, тем не менее, говорить о том, что бедных, там, небогатых украинцев предоставить самим себе не приходится. Ну, друзі, ми хочемо реформи. Реформа заключається в тому, щоб створити конкурентне середовище в цьому в цій галузі. Условно говоря, друзі, ми захищаємо людей в перехідний період, робимо все, що залежить від нас. Понятно. Спасибо, що розставили точки над «ё». Друзі, так чи інакше, ми живемо в новій реальності. В цій новій реальності у нас, на жаль, немає можливості жити тільки так, як ми хочемо. У нас буде либо буде больно зараз, либо буде больно завжди. Тому вибирайте.